Рада вітати усіх. 28 лютого на календарі, якими подіями запам'ятався цей день нашим журналістам, дізнаєтеся протягом головного інформаційного підсумку доби. Тож далі про таке. Ухвалені рішення, сесія міської ради, маршрутні перевезення, безпека пасажирів, аварійні переправи, моніторинг мостів, земля учасникам АТО, гарантовані пільги, важко в навчанні, нелегко і в бою, проблемний об'єкт, аварійна школа, дозвілля шкільного патруля, на лижі із поліцейськими, перші враження, визначні місця очима школярів. В обласному центрі відбулася сесія міської ради. На засіданні депутати розглянули майнові питання, ухвалили зміни до бюджету та підняли ряд інших важливих проблем для міста. Більше інформації в сюжеті. Засідання чергової сесії Ужгородської міської ради розпочали із звернень ужгородців. Зокрема, з проханням списати борги перед водоканалом звернулися жителі вулиці Мицкевича. Якого мешканці на поважні збирали, немає. А забороненість до водоканалу наявна. Ми не можемо нічого з цим боргом зробити. У нас прохання дуже велике включити до порядку денного, допомогти в цьому питанні, так як сесія міської ради має повноваження прийняти рішення щодо можливості списання цього забороненості. Борги накопичилися за більш ніж 10 років. А гасити нема кому, адже колишнє керівництво кооперативу не перерахувало кошти. А мешканці, які боргували, вже давно не власники квартир. Через проблему з боргами люди навіть не можуть створити ОСББ. Однак списати борг – не вихід, кажуть у міській раді. Однозначно списувати просто так борги мешканцям я дуже проти, тому що у нас водоканал є збиткове підприємство. Був конфлікт між попереднім керівництвом і тим, що зараз прийшов. Є накопичена заборгованість підтвердження рішенням суду. Ми пішли на зустріч, взяли на індивідуальний облік і зараз здійснюються розрахунки з кожним конкретним абонентом. Єдине, що ми можемо запропонувати, це реструктуризувати заборгованість. Вже завтра пообіцяли вирішити питання. Далі депутати взялися розглядати порядок денний. Внесли зміни до програми благоустрою міста, якими передбачили виділення майже 78 мільйонів гривень на капітальні ремонти доріг, тротуарів, велодоріжок тощо. Пропозицію одного із депутатів щодо виділення коштів жителям міста для виготовлення технічної документації не підтримали. Прохання до колег проголосувати це підтримати за рахунок вільного залишку і внести відповідні зміни до бюджету. Так, Оксана Олеговна, будь ласка. Дані Стафі, ця програма не йде на сесію, вона не може йти критичними зауваженнями. Куди я внесу зміни, не маючи уточненої суми, куди що? Віктор Іванович, шановні колеги, питання слушне. Ми обов'язково в проєкті рішення через 25 днів буде нова сесія. Коли вам треба, ви протягуєте, ламаєте, все нічого не зважає. Тут стоїть мова про соціальні питання. Мова йде про 3 гуртожитки. Там живе 1500 ужгородців. Є відповідна програма, депутати її прийняли. І от сьогодні, коли я пропонував 200 тисяч виділити, щоб це профінансувати, бо вже люди чекають півроку. Проголосували депутати за програму підтримки малого та середнього бізнесу. Про зміни до програми економічного і соціального розвитку Ужгорода на 2017 рік. Серед рішень, винесених у порядку денному, і питання про приватизацію земельної ділянки несільськогосподарського призначення шляхом викупу, мова йде про ту саму ділянку, яку буцімто шляхом отримання хабара продавав Іштван ЦАП. Нагадаємо, минулого засідання правоохоронці примусили голову зняти питання з розгляду, однак не минуло і місяця. Депутати знову голосують. Процедурно воно сьогодні мало всі підстави бути розглянутим, і воно було розглянуто. Так, воно ніяким чином не має обмежень стосовно приватизації цієї земельної ділянки шляхом викупу. Рішення не пройшло. Проголосували міські обранці за збільшення відсоткових ставок на житло та об'єктів для бізнесу. Я сьогодні вніс пропозицію, щоб ці процентні ставки на розвиток інфраструктури міста підняти з 1% до 3%. Це з будівництва житла. Із 2% до 8% – це з бізнесових проєктів, з нежитлових об'єктів, для того, щоб ці кошти ми могли спрямувати на розвиток інфраструктури нашого міста. До цього ставки в Ужгороді були одними з найнижчих, принаймні так запевняє міський голова. Ну а на завершення в питанні різне звернення до уряду. Розумно і доцільно провести економічний аудит торгівельних відносин з окремими районами Донецької та Луганської областей, розробити перелік конкретних, критично важливих для України груп товарів, в першу чергу енергоносіїв,
тимчасово окупованих територій. У мене є питання до цього звернення, як депутат хочу їх висловити. Можна? Комісії. Я ставлю на голосування. Дайте слово, регламент вимагає давати слово. Що ви зараз перетворите все це? Віктор Іванович, будь ласка. Припиніть, будь ласка, голосування, дайте слово. В залі виникла суперечка, адже звернення пропонували депутати Самопомочі, а те, що прочитав Богдан Андрієв, з їх слів суттєво відрізняється. То мер вирішив, можливо, нас обіграти і свій варіант більш такий легкий прийняти на цю сесію. Дуже відрізнялося. Суттєво відрізнялося, так. В ньому чітко не було прописано, що Росія виступає окупантом і між Україною і Росією є війна. Тож сесію завершили дискусією, суперечками. Однак за звернення в результаті все одно не проголосували. Скільки краян їздять на маршрутках та наскільки безпечні на Закарпатті пасажирські перевезення? На це питання давало відповідь керівництво Укртрансбезпеки, управління превентивної діяльності Нацполіції, а також департаменту ЖКГ будівництва та інфраструктури Закарпатської ОДА. Під час зустрічі з журналістами також наголосили на проблемі нелегальних перевезень, про що більш детально розкажуть мої колеги у сюжеті. 2016 рік не став рекордним у сфері пасажирських перевезень на Закарпатті. Так, згідно із статистичними даними, в минулому році послугами усіх видів наземного транспорту скористались майже 46,5 мільйонів громадян. Левова частка з них, а саме трохи більше 37 мільйонів, було перевезено автомобільним транспортом, основним в області. Решту перевозила залізниця. На сьогоднішній день в області працює 161 перевізник, який забезпечує перевезення на 3200 оборотних рейсах. Відповідно до попереднього минулого року в області здійснено 26 міжнародних маршрутах і перевезено 48 тисяч пасажирів. Що стосується безпеки пасажирів, то статистика не надто втішна. Протягом минулого року водіями автобусів було скоєно 15 ДТП, в яких постраждали 20 пасажирів. Тут слід відмітити, що саме в 11 випадках винуватцем ДТП ставав саме водій автобуса. Однак початок цього року побив усі рекорди. Якщо розглянути ДТП, на яких, в яких з вини перевізників стається, то всі вони... Потерпілих там дуже багато, там 4, 5, 7. І це не однозначно дуже тривожить. Тому що за буквально за ці два місяці сталося ДТП, як у минулому ставалося за півроку. Велика кількість жертв серед пасажирів пояснюється в першу чергу перевищенням швидкості кермувальниками, а також технічними несправностями транспортних засобів. Додають до цієї статистики і нелегальні перевізники, в яких часто автомобіль переобладнаний з вантажного у пасажирський, що грубо порушує норми. Відтак, за минулий рік управлінням Укртрансбезпеки було виявлено 42 перевізники, які працювали нелегально. На протязі 2016 року управлінням Укртрансбезпеки було перевірено понад 8 тисяч транспортних засобів, у яких виявлено понад 2 тисячі порушень. Складено відповідно матеріали, застосовано адміністративні господарські штрафи у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень. На сьогоднішній день із накладених штрафних санкцій до державного бюджету сплачено 1,5 мільйона гривень. Говорили й про перевезення пасажирів у таксі. У цьому напрямку, починаючи з 16 січня поточного року, управління Укртрансбезпеки разом із поліцією проводять перевірку. Результат – 38 порушень водіями-таксистами. Левова частка із них – водії автомобілів з іноземною реєстрацією, які згідно із законодавством не мають права займатися цим видом діяльності. При виявленні таких порушень штрафи для водіїв сягають від 500 тисяч гривень до мільйона. Як відомо, вчора увечері у Києві обвалився Шулявський міст. На щастя, постраждалих внаслідок інциденту немає, дісталося тільки автівці, припаркованій поруч. До слова, на Закарпатті сьогодні також чимало аварійних переправ. Наша знімальна група проїхалася мостами у межах Мукачева, і ось, що побачили мої колеги. Зійшов сніг, а разом з ним і асфальт. Така приказка з'явилася останнім часом у лексиконі закарпатців. І не без підстав. Після зими стан доріг катастрофічно погіршився. Особливо небезпечні ями на мостах. Три через річку Латориця та два через залізничну колію. Загалом 5 мостів у межах Мукачева. Почали моніторинг із Берегівського. Яму такі на мостах про. Особливо на путі права, тільки ти на Берегово, там мост, взагалі такий, що мост... Треба їх зрати два сюди. Так, говорили в серці, що вони взагалі глибокі ями там.
більше, мабуть, по 10 сантиметрів. А дороги тим більше. За дороги нічого говорити. Не у кращому стані Іршавський міст. Щоправда, дві смуги з обох сторін дозволяють водіям маневрувати поміж ямами. Хоча екстрим режим водіння далеко не всім до вподоби. Ужас, ужасно, невозможно їздити. Вибоїни, інакше їх не назвеш, на мосту через річку Латориця, що сполучає Росвигово та центр міста, трохи підсипали, але автівки вже роз'їздили, тож ями знову дошкуляють водіям. Не краща ситуація і на мості, що веде до парку Перемоги. Так званий у народі Паланківський міст у найкращому стані, адже його капітально відремонтували наприкінці 2016 року. А от добратися до нього доволі проблематично. Кілька десятків метрів від перехрестя до початку моста у жахливому стані. Ями на зустрічних смугах, тож об'їхати їх неможливо. Ужасне місто. І стан доріг в цілому дуже жахливий. Аби з'ясувати, хто повинен ремонтувати дороги на мостах та чи лататимуть ями найближчим часом, зв'язалися телефоном з очільником управління міського господарства та у відповідь вже традиційне «Пишіть запит». Цей запит, та я вам все відповім. А от у службі автомобільних доріг у Закарпатській області одразу прокоментували, у чиїй юрисдикції мости. Нашого там жодного моста практично. Тільки проїзна частина на мосту, то, що робилося прошлого року, мінялося покриття там. І то знесло і зробили. То, що ремонтували прошлого року, мерія ремонтувала, а потім ми покриття на ньому міняли. Вони основу там робили, отут біля замка. Чи інші, то я не знаю, чи то комунальне господарство, чи то місто, чи оті шляхопроводи, що йдуть на залізницю, чи то, може, железнодорожників, я не знаю, чиї вони, не можу вам сказати, але не наші. З приводу доріг, які у підпорядкуванні облавтодору, в тому числі і до Паланківського моста, ремонтувати їх у цьому році планують. Затримка за малим, чекають фінансування та хорошої погоди. Варто сподіватись, і те, і інше не за горами. Через бездоріжжя правоохоронці покарали чиновників Ужгородської міськради. До управління патрульної поліції у містах Ужгород та Мукачево неодноразово надходили скарги щодо стану доріг, які наражають на небезпеку усіх учасників дорожнього руху. Відтак, сектор безпеки дорожнього руху патрульної поліції здійснив контрольне обстеження вулиць, за результатами якого було зафіксовано не лише значну ямковість на дорогах, а й відсутність дорожніх знаків. За результатами проведених обстежень, на керівництво департаменту міського господарства винесли постанову, а на керівника комунальної служби склали адміністративний протокол, повідомили у патрульній поліції. Законодавство України передбачає систему пільг для учасників бойових дій. В тому числі держава гарантує виділення земельних ділянок учасникам АТО. Ми вже розповідали, який стан справ із цим видом пільг на Закарпатті у цілому. У продовження ж теми сьогодні мова піде про Хущину. Тож далі, чи реалізовують тамтешні учасники АТО належне їм право на обіцяний пай? В Україні всі учасники АТО мають право на отримання земельної ділянки. Але, як виявилося, домогтися виділення паю проблематично. При цьому, чим дорожче земля, згідно з географічним розташуванням регіону, тим складніше отримати її в користування. До того ж, отримана ділянка може виявитися непридатною для будівництва і ведення домашнього господарства. Яка ж ситуація на Хущині? Ми дізнавалися насамперед від самих учасників АТО. У Хущі земельну ділянку. А ви самі місцеві? Ні, я з Рокосова. Тепер дали, мені вже папку зробили, документів. Уже все, я підписував, вже все готово. Ви служили в зоні АТО? Ну, я був гуттай 3 місяці там. У Хустському районі земельні наділи учасникам АТО надають. Але є чимало нюансів, які гальмують процес отримання обіцяного паю. По останній інформації, в наш земельний відділ зверталося більше 100 людей. І є інформація, що вже більше 50 чоловік отримали земельні ділянки. Є труднощі з цим, тому що багато сіл нашого району не мають своїх генеральних планів, і це затруднює отримання ділянок в зв'язку з тим, що нема кварталу забудови і нема фактично де їм надати ці ділянки. І ці ділянки надає область, земельний відділ області. Як пояснив голова Хустської районної ради, такі труднощі наразі неминучі. Однак земля як учасникам бойових дій, так особам, прирівняним до них, за його словами, виділяється. Зараз 50% заяв наразі вже опрацьовані повністю. Якщо хлопці, лишаючи свої сім'ї, родини, йдуть захищати нас всіх з вами на схід, в цей важкий для України час, йде війна, і ми хоча б це можемо для них робити як
якісь пільги надавати, або земельні ці ділянки, чи допомогу у житлові. Я думаю, що це необхідно. Щодо міста Хуст, то й тут цей процес у дії. Якраз у цьому мікрорайоні, що в місті Хуст, який місцеві прозвали Бартуші, і ділять землю на шматки між громадянами. Серед них вже чимало учасників АТО. Нами взагалі виділено 114 земельних ділянок. По мірі того, як вони повертаються з зони бойових дій, по мірі того подають заяви, і ми стараємося вчасно це все вирішувати і надавати то, що держава передбачила для них. На останньому пленарному засіданні сесії Хуцької міської ради виділили ще дві ділянки. Землю учасникам АТО надаватимуть і надалі. Щодо житла, то тут не без проблем. На жаль, питання з соціальним житлом стоїть дуже гостро не тільки в місті Хуст. За останні 25 років, на жаль, не побудовано. Зараз іде будівництво, але це не соціальне житло, а, скажімо, комерційне. Важко у навчанні, легко у бою, каже солдатська мудрість. Особовий склад 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, незважаючи на те, що відносно нещодавно повернувся із зони бойових дій, продовжує тренуватися. Бійці день за днем відточують свою майстерність володіння стрілецькою зброєю, тренують навички використання легкоброньованої техніки та стріляють із крупнокаліберного озброєння. За навчаннями спостерігав Сергій Фомін, він і розкаже більше. Так відпочивають сильні світу цього, простіше кажучи, мажори. Тут немає переживань і турбот. Все давно вирішено, хто і як, і з якими дівчатами піде після дискотеки додому. Є гроші на музику, є і на горілку. Відпочивати можна, ніхто ні в чому не відмовить. Одним словом, золота молодь. З дитинства їх переконували у їхній перевазі над іншими. А це інші хлопці, пацани, в них інша доля, їх покликала батьківщина, вони не відмовилися. Коли в державі настали важкі часи і воювати виявилося у нас нікому. Черговий раз вони нюхають порох, тренуються до сьомого поту, менше крові буде в АТО. Стріляють з усього, автомати, кулемети. Складається враження, що горить сама матінка земля. Постріл і снаряд летить у бік ймовірного супротивника. 73 міліметри – це не жарт. Розрив і ще один. Не позаздриш ворогу, якщо б він там опинився. Вже не перша стрільба, як би. Нормально все. Треба вже на фронт поїхати, наказати цих пакосників, прогнати їх відсюди. Працюють у парах, стріляє і ПКВТ, поруч вогнева підтримка кулеметників. А це взагалі не жарти, 12,7 мм ДШК. Ваш покірний слуга під чуйним керівництвом професіоналів пробує оволодіти суворою технікою. Начебто виходить перший постріл і в ціль. Дати очередь. Тримаємо його упорно. Хотів запросити небайдужих до захисту своєї країни, в якій вони зараз знаходяться і живуть. Особливу увагу хочу звернути на тих чоловіків, які ховаються за спідницю жінки, своєї чи там, може, дівчини, чи остальних. Хай йдуть в армію, хай служать, хай виконують свій чоловічий обов'язок. Більше місяця мукачівці ламають голову, що вибухає, чому в місті стоїть страшний гуркіт. Секрет, здається, відкрито. БМП-1 – бойова машина піхоти, гармата «Гром» – 73-й калібр. Саме відлуння цієї зброї доноситься до Мукачева з полігону. По-всякому є. Є, що добре, є, що погано, але це і на то воно і навчання, щоб навчити, якщо щось не виходить, пояснити, і все одно результат буде добрий. Більше пострілів на полігоні, менше крові у бою. В зоні АТО тренуємося, далі буде легше. Часу залишається не так вже й багато, незабаром знову на фронт. Гуманітарний вантаж із медичними препаратами, що Угорщина передала Закарпаттю, доставили в обласну клінічну лікарню. Його розподілять по області. Вчора увечері уряд країни-сусідки через Генеральне консульство в Угорщині передав нашій області ліки для пацієнтів із хронічною нирковою недостатністю. Медичні препарати вартістю 4 мільйони форентів і загальною вагою 4,5 тонни доставили з Будапешта на 4 мікроавтобусах і вивантажили в Закарпатській обласній клінічній лікарні імені Новака. На початку лютого в області було 19 пацієнтів із термінальною стадією хронічної ниркової недостатності.
На жаль, зараз їх залишилося 17. Один чоловік із Ужгорода помер від ускладнення хвороби 3 тижні тому, ще одна жінка із Тячівського району 2 дні тому. Ліків, які виділила Закарпаттю Угорщина, вистачить на 1 місяць. За цей час в області обіцяють закупити аналогічні препарати в необхідній кількості за бюджетні кошти без тендерних процедур, які постійно блокують у Міністерстві охорони здоров'я та Антимонопольному комітеті України. На Закарпатті підприємство, отримавши кредит на 7 мільйонів доларів, вивело гроші в офшори. Під час розслідування кримінального провадження Управління захисту економіки разом зі слідчими обласної поліції викрили схему, за якою вивели мільйони. Так, посадові особи товариства, аби отримати кредит у банку, надали документи із завищенням вартості майна. Відповідно до документів, його вартість становить 7 мільйонів доларів США, а фактично 1 мільйон. Під заставу цього обладнання отримали кошти. У подальшому звернулися ще до однієї фінансової установи і також отримали кредит. Після цього кредитні гроші були виведені через офшорні рахунки компаній, в тому числі російських. Поліцейські вилучили фінансово-господарську документацію, печатки товариств, через які вивели 7 мільйонів доларів США. Окрім того, вилучили виробниче обладнання. Розслідування кримінального провадження триває, повідомляють у Департаменті захисту економіки Національної поліції України. Середня номінальна зарплата на Закарпатті у грудні 2016-го становила 5,5 тисяч гривень. У грудні у штатного робітника заробітна плата збільшилася порівняно із листопадом на 22% і дорівнювала 5 600 гривень, що на 23% більше, ніж у грудні 2015-го. Нарахування за одну відпрацьовану годину у грудні становило 38 гривень. Найвищий рівень оплати праці в області у грудні минулого року спостерігався у працівників підприємств складського господарства та допоміжної діяльності у сфері транспорту, будівельних організацій, фінансової та страхової діяльності, лісового господарства та лісозаготівель, установах державного управління і оборони, обов'язкового соціального страхування. На підприємствах промислових видів діяльності висока зарплата була на виробництві автотранспортних засобів, комп'ютерів, електронної та оптичної продукції. Разом із тим, значно нижчий рівень оплати праці у працівників, які зайняті у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування. Протягом грудня один штатний працівник у середньому відпрацьовував 147 годин, повідомили у Головному управлінні статистики у Закарпатській області. Сільські школи у списку найпроблемніших об'єктів в області. І якщо у селах неподалік від районних центрів є шанс на життя або ж є альтернатива, куди віддати дитину на навчання, то у гірських населених пунктах, як, наприклад, у Лопухові, вибору нема взагалі. Що робити, коли навчальний заклад не в найкращому стані, фінансування мізерне, а на будівництво нової школи в області коштів нема, дивіться у сюжеті. Проблема аварійного стану теперішньої школи у селі постала не сьогодні. Крім стін та стелі, які можуть обвалитися, каже пан Дмитро, тут присутній і небезпечний грибок. Немає я тепер даних. Я знаю ті дані, що у 86-му році тоді була аварійна і визнана непридатна для подальшого. Як може тепер вона бути придатна, якщо була 30 років тому непридатна? Ну як вона може бути тепер придатною? Я не можу поняти. Кілька років тому провели ремонт. Замінили дерев'яні конструкції даху та в деяких класах підперли стелю. Ми замінили балки, 9 балок треба було замінити. І, як кажу, нам дали технічний стан. Багато нарікань і на сходи у школі. Декілька років тому виготовили технічний звіт, у якому вказано, що приміщення школи придатне для експлуатації. Разом з тим, директор погоджується, будівництво нової школи вирішило б усі проблеми. За її словами, ще в 2014 році була виготовлена проектно-кошторисна документація на спорудження нового навчального закладу, а точніше нового корпусу і капітального ремонту вже існуючих. У нас є проектно-кошторисна документація, стоїмость якої 300 тисяч гривень. У 2014 році була проведена експертиза, потребує ще повторну експертизу. Я думаю, що ближчим часом, що ми зробимо, і реконструкція з новобудову. Проєкт зараз на 33 мільйони гривень був на той час. Самі ж учні на стан школи не нарікають, є лише певні побажання. Так, лише теплої води нема. Так, подобаються умови.
Немає необхідності наголошувати на важливості наявності шкіл у населених пунктах, тим більше таких віддалених. Не потрібно говорити і про безпеку дітей, це очевидні речі. Однак складається враження, що місцеві жителі, колектив школи та учні залишені сам на сам з цією проблемою. З одного боку, 11-річка і справді не в найкращому стані. А з іншого, де мають здобувати середню освіту практично 600 учнів, які тепер навчаються у школі. Минулого року школу відвідав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак мета візиту не зрозуміла. Об'єкт оглянули, про стан справ у курсі, але коштів нема. Був у нас Геннадій Геннадійович Москаль, казав, що на даний час раз фінансування грошей немає. Фінансування поки що нема. Що всі про це знають, всі, я думаю, що всі б раді, аби розпочати, аби вже це закінчилося, але, кажу, фінансування нема. Разом з тим, директор та колектив школи розуміють, що небезпечна ситуація зберігається. Я думаю, що на той час, якщо ви знали, що вона є аварійна, то не просто так взялися робити проекти, а робили їх з метою, щоб побудувати цю школу, щоб вона була сучасною, теплою і з усіма оснащеннями. Школу дійсно треба будувати, треба боротися за те, щоб вона була такою, якою має бути. І у дітей, я думаю, у дітей, у працівників школи є мрії, щоб працювати і навчатися у красивій школі новій. Чи звернуть чиновники увагу на школу, допоки не трапилось лихо, невідомо. Однак як колектив, так і учні навчального закладу сподіваються, що багаторічні прохання будуть почуті і кошти на будівництво все-таки знайдуть. За тиждень в Ужгороді, Мукачеві та Хусті склали 10 протоколів за дитячу бездоглядність і жебракування. Співробітники сектору ювенальної превенції Національної поліції області за тиждень перевірили 7 залізничних та автовокзалів, 8 ринків, 47 місць скупчення молоді, а також парки та сквери в Ужгороді, Мукачеві та Хусті. Лише за одну добу у Хусті виявили 2 випадки жебракування неповнолітніх. 42-річна жінка змушувала свого 12-річного сина жебракувати, милостиню просили і 2 10-річних двійнят біля 30-річної матері. Загалом за тиждень поліція притягнула до адміністративної відповідальності 10 осіб. На Закарпатті чоловік збирався переправити гексакоптером у Словаччину 500 пачок цигарок. Йому завадили прикордонники Чопського загону. Військовослужбовці відділу прикордонної служби Ужгород на околиці Сторожниці Ужгородського району виявили автомобіль «Хюндай». Водій не дав прикордонникам перевірити транспортний засіб. Його притягнули до адміністративної відповідальності. Після завершення процесуальних заходів автомобіль все ж оглянули. Там знайшли гексакоптер із цигарками. Справу передали Нацполіції. В Ужгороді кайданками вгамовували нетверезе подружжя, яке чергувалося за кермом авто, що скоїло ДТП. Патрульні відсторонили чоловіка від керування транспортним засобом, але свідки пояснили, що насправді за кермом був не чоловік, а жінка, яка також виглядала нетверезо. Після порушення громадського порядку та вчинення злісної непокори законним вимогам патрульних, полісмени застосували кайданки та доставили затриманих у відділок поліції. Дружину водія освідчили на стан сп'яніння. Допустима доза алкоголю у крові була перевищена майже у 13 разів. При дозволених 0,2 проміла результат тесту становив 2,51. Загалом на цьому виклику патрульні склали 7 адміністративних матеріалів. За попередньою інформацією, жінка працює держінспектором, провідним спеціалістом відділу екологічного та радіологічного контролю у пунктах пропуску через державний кордон, повідомили в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева. Закривали. Я чого в кайданках? Ти подлюга. Чого от вона є у кайданках? Я чого? На Іршавщині, намагаючись загасити авто, котре загорілося під час руху, травмувався чоловік. Водій БМВ між селами Білки та Імстичево помітив, як із-під багажника йде дим. Керманич негайно зупинився, відкрив багажник, із якого вирвалося полум'я. Спроби самотужки приборкати вогонь вогнегасником були невдалими. Також під час гасіння водій отримав термічні опіки обличчя та лівої кисті 1-2 ступеня. Зрештою, пожежу локалізували рятувальники. Причину загорання та збитки від неї встановлюють компетентні служби. Серед імовірних розглядається і коротке замкнення електропроводки.
підприємство «Яснянське ЛМГ» успішно пройшло основний наглядовий аудит та у середині лютого отримало міжнародний сертифікат за системою FSC – Forest Stewardship Council. Вручення сертифікату здійснюється за результатом тривалої роботи аудиторів, які оцінюють повний комплекс лісогосподарських робіт. Документ засвідчує відповідність діяльності підприємства до встановлених міжнародних стандартів. Нещодавно у Коротнянській школі, що на Ужгородщині, склав присягу перший шкільний патруль в Україні. 25 лютого керівництво управління патрульної поліції організувало дозвілля для своїх юних колег. Правоохоронці навчали дітей кататися на лижах. Які настанови давали дітям полісмени у наступному сюжеті? На Ужгородщині нещодавно розпочав свою роботу перший шкільний патруль в Україні. Управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві організувало акцію, під час якої діти разом з правоохоронцями вчилися безпечній їзді на лижах та сноубордах. Ми маємо можливість навчити в першу чергу наших друзів, помічників, представників шкільного патруля безпечної поведінки під час відпочинку. По дорозі на відпочинок, безпосередньо на відпочинку і після завершення відпочинку додому. Впродовж декількох годин за кожною дитиною був закріплений полісмен, який давав настанови щодо того, як запобігти травматизму, розповів про правильність використання спортивного спорядження та як почуватися впевнено на лижах. Ми можемо на практиці дітям показати, як все-таки поводитися на лижах, на сноубордах, які правила поведінки, як це все здійснюється, як треба наглядати. Можливо, десь вони будуть в подальшому це використовувати в своїй практиці, як шкільні патрулі. А так, в принципі, я сам задоволений, що мені надали таку можливість якоби навчити їх. Юним патрульним така акція до вподоби. На їх думку, це не тільки можливість опанувати лижні катання, а й спосіб не нудьгувати вдома на вихідних та трохи відволіктися від буденних справ. За цей період ми дуже всіма здружилися, ми стали однією командою, один одному допомагаємо, стали дружніші, допомагаємо в школі дітям, вчителям. В управлінні патрульної поліції додають, що подібні акції будуть для дітей організовувати і надалі. Весело, а головне – з користю. Так діти вивчають зараз історію рідного краю. Відвідують музеї та дізнаються багато цікавого про життя Ужгорода та рідного краю загалом. Що побачили школярі та враження у сюжеті наостанок. Краще пізнати рідний край. Така мета учнів загальноосвітніх шкіл. Мандруючи вулицями міст, пізнають історію. Це програма шкільна для того, щоб діти ознайомилися із історією і культурою свого краю. Та сама ідея і тут. Ми приїжджаємо до Ужгорода, щоб вони побачили обласний центр. Само собою будемо дивлятися центр міста, деякі цікаві місця там, будемо бачити деякі цікаві пам'ятнички, частину яких я вже показав. І само собою ми зараз побачимо сканси, тобто музей архітектури побуту. Як розповідає класний керівник, такі подорожі покликані допомогти учням пізнати рідний край та його традиції. Проводиться бесіда, анкетування діток, що вони бажають, з чим, якими матеріалами хотіли би познайомитися детальніше. І особливо по питаннях вивчення рідного краю. Тому що дуже багато різної інформації для дітей є, а якщо що стосується рідного краю, то на превеликий жаль виявляється, що ми не так багато і маємо. Від почутого, а особливо побаченого, діти в захваті. Кажуть, з нетерпінням очікують на відвідини Ужгородського замку, оскільки для багатьох цей похід стане першим. Вразили і старовинні будинки в музеї народної архітектури і побуту. Дуже цікаво, цікаві місця. Подобається екскурсія в Ужгороді, не вперше вже. Я вперше на такій екскурсії, саме в замок, тому що мені здається, це дійсно буде захоплююче, цікаве. І в мене емоції перехоплюють, думаю, що буде щось дійсно цікаве. Поїздкою до Ужгорода виховна робота для учнів не закінчиться. В найближчому майбутньому діти мають на меті відвідати Чинодіївський замок. Вчителі кажуть, у час, коли діти мало цікавляться книгами, чи не єдина можливість показати їм рідний край, влаштувати подорожі та екскурсії. Цим повідомленням завершуємо випуск новин за останній день зими. І вже завтра у часі ви побачите.
отрутохімікати, загроза здоров'ю, проблема із відходами, сміття замість підсніжників, пам'ятка архітектури, унікальний храм. Це все на сьогодні. Дякую за увагу і за довіру до телеканалу. Шукайте нас у соціальних мережах та дізнавайтеся більше новин. На все добре!